У нас дуже зручна транспортна розв'язка. А, тобто тут взагалі не буде охоронця? Не буде, да. А від торгівельного центру буде йти далі алея променад до дитячого садочку. Заходьте, будь ласка. Його хтось інший починав будувати? Так. У мене відчуття складається, що тут реально якась дослідна лабораторія. Друзі, всім привіт! Ви на каналі «Нерухомість без цензури». Мене звати Анна Закуцька. І сьогодні ми будемо робити огляд на житловий комплекс Sky Avenue, який розташований в Солом'янському районі. Зводить цей ЖК забудовник Інтергал Бут. Отже, друзі, ми починаємо, а ви, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться обов'язково на наш канал і не забувайте писати коментарі. І ми починаємо! Добрий день. З приводу житлового комплексу Sky Avenue сьогодні будемо розмовляти. Ми вже у вас колись були, а правда, ми трошки подивилися, у вас там колись працював садівник, і мені вже сказали, що він не працює. До речі, той садівник з випуску, він пішов з цієї роботи, наговорив і пішов. Зарплату вчасно платять? Чесно? Ні. Чесно? Не платять? Ну, перебоєм. Ні. Розкажіть, будь ласка, з приводу взагалі компанії Інтергал Бут, скільки житлових комплексів було збудовано та введено в експлуатацію? Стосовно Інтергал Бут, у нас доволі великий портфель об'єктів. У нас вже протягом 20 років нашого існування збудовано та введено в експлуатацію успішно вже 170 житлових будинків. Все це по Києву? Це все по Україні, так як ми будуємо не тільки в Києві, ми, в принципі, охвачуємо велику частину України. І також, що стосується конкретно Києва, тут у нас успішно реалізовано 13 проєктів і зараз на стадії реалізації ще 11 проєктів. Це все от 170 – це те, що збудовано і введено в експлуатацію, так. Там, де люди вже живуть. З приводу Sky Avenue, я побачила, у вас є нагорода в 2020 році про те, що ви найкращий житловий комплекс комфорт-класу, саме Sky Avenue. Так. Розкажіть, будь ласка, по яким критеріям оцінювалося, ось цей конкурс проходив, по яким критеріям оцінювали цей ЖК? Ну, по-перше, по щільності забудови. У нас ціллю нашого проєкту було збудувати не просто висотні багатоповерхівки на 7 гектарах, а ми зробили концепцію таким чином, щоб щільність забудови була невисокою. Тобто це невисока поверховість, це 16 поверхів. Третя частина – це лише будинки. Дві третіх – це благоустрій території. Тобто ми зробили тут акцент саме на благоустрій території. Це концепція «двір без автомобілів», за рахунок чого в нас підземні паркінги під кожною чергою будівництва. Відповідно, ви зможете спускатись на вантажному ліфті в підземний паркінг – це комфорт. Будівництво з керамічних блоків, тобто це також про комфорт. Здача квартир – це зі стяжкою, зі штукатуркою, під чистове оздоблення підготовлені. І також, як варіант на вибір, ми даємо покупцям придбати квартиру вже з ремонтом від забудовника. Ці всі критерії, вони враховувалися, і в наш час це дуже важливо мати саме місто в місті, в себе вдома. Олександра, розкажіть, будь ласка, мені, от дивлячись на цей макет, що і де буде розташовано? Де ми зараз з вами? Так, ми зараз з вами ось тут в першій секції відділ продажу, на першому поверсі. Це перший будинок, який повністю збудовано в експлуатацію. Тут у нас вхід буде в торгівельний центр, це якраз на перехресті Федора Ерста і Народного ополчення. Тобто цього ще немає? Так, цього ще немає, це буде у нас будуватись і вже в торгівельному центрі у нас буде там сітєвий супермаркет і спортивний комплекс з басейном. Від торгівельного центру буде йти далі алея променад до дитячого садочку і третього будинку. Відповідно, по території у нас торгівельний центр буде доступний до всіх мешканців, а вже безпосередньо внутрішня територія комплексу у нас буде вже зачинена. І це така велика територія, тобто ось тут можна буде машини лишати. Гостєві майданчики по периметру комплексу також у нас гостєві майданчики передбачені. Добре, а скажіть мені, будь ласка, я от бачу на дахах зверху тут, це деякі квартири будуть ось відкриті, квартири так? З терасами, так, це у нас перший рівень іде повністю житловий, і другий рівень – це відкрита частина під відкритим небом, це якраз таки у мешканців будуть власні квартири з терасами. А з приводу то садочок чи школа? Це буде садочок, він буде з початковими класами школи.
школи десь приблизно на 150 діточок, там буде десь до 4 років по віку. А це він вже буде будуватися в останню чергу, так? Ні, ми його разом з третім будинком будемо будувати, тобто в наступному році. Я розумію про те, що ви мені розповідаєте, але це зараз ні в якому разі не реклама іншого ЖК, тому що я вже запарилась їх рекламувати. Мені здається, що той Кан винен всім гроші за те, що всі його приводять в приклад. Але, тим не менш, в них так само є житлові комплекси саме комфорт-класу. І я впевнена, що там територія точно буде ще більше. Наприклад, якщо брати Файнатаун, для прикладу, і поверховість нижче, і територія більше. Але вони, наприклад, не виграли, так розумію, цей конкурс. А переможцем саме стали ви. Можливо, враховували саме ще розташування комплексу, наприклад. Ми, наприклад, розташовані все ж таки ближче до центру. У нас дуже зручна транспортна розв'язка. Тобто ви можете заїхати, як виїхати на кільцеву дорогу одразу, так ви можете проїхати в центр 10 хвилин. І якщо десь затор, наприклад, ви в любу частину міста можете об'їзними шляхами доїхати без питань. А розкажіть от більше детальніше, поруч яка є соціальна інфраструктура? Стосовно самого місця розташування, тут у нас школи, садочки, вони на відстані 500-600 метрів від нашого комплексу. 15 хвилин пішки для дитини, це ще там дві школи загальної середньої освіти. Тобто саме по навчальним закладам тут питань нема. Стосовно супермаркетів, то тут також є новості. Це 10 хвилин, він великий, тобто це не маленький супермаркет. Стосовно аптек, аптека також у нас за світлофором, це 3-4 хвилини. До того всього у нас готуються до відкриття комерційні приміщення. Перші поверхи у нас під комерційні приміщення. І тому, відповідно, тут також у нас буде і аптека, і коломагазин, який зазвичай в усіх таких комплексах перший відкривається, і кафетерії також у нас будуть, плануються до відкриття. А яка була вартість у вас за комерцію? Приблизно в районі 2000 доларів еквіваленті за метр квадратний. І вже немає взагалі, да, комерції? Все було розкуплено? В першому будинку все продано абсолютно. Другий будинок зараз очікуємо на продаж, комерційні приміщення. Ще не продавали. Ось це у вас комерційні приміщення. Я правильно розумію, що в комерцію, яка розташована ось тут з вулиці, зможуть заходити всі, а та комерція, яка зсередину, тоді туди зможуть заходити тільки мешканці? Або мешканці, або вони зможуть викликати по системі баз IP до комерції, зателефонувати і їм відкриють відповідно. Територія охороняєма, чи як тут у вас буде? Так, територія у нас охороняєма, у нас встановлені камери відеонагляду, також у нас є окрема серверна, куди ці камери всі повністю заводяться. І відповідно у нас буде патруль по території саме охорони. На період ремонтів охорона знаходиться у нас у вхідних групах. І також паралельно у нас працюють камери відеонагляду, які на всі 360 градусів, в принципі, можна дивитись огляд. І ну, це, відповідно, додатково буде як контроль за територією. Хто ваші конкуренти? Я бачу Окленд, ми робили огляд цього ЖК. Робили? Да. Вони ваші конкуренти, правильно чи ні? Як вам сказати, у нас трошки, можна сказати, конкуренти, але в цілому у нас трошки інший і комплекси інші, плюс до того ж, наприклад, у нас люди вже живуть в будинку рік мінімум, а там, наскільки нам відомо, досі не заселили ще людей, тому... Розкажіть, будь ласка, коли ви почали будувати Sky Avenue? Саме ми, Інтергалбуд. А хто його, хтось інший починав будувати? Так, його починала будувати компанія Укрбуд. Ага. І на якому етапі Інтергалбуд? Ми забрали його на етапі, це був 19-й рік, якраз коли Укрбуд вже тоді розпадався на той час. Ми його забрали на стадії двох поверхів будівництва першої і другої секції. Це було два поверхи монолітних робіт і на цьому все. Продажі вони починали з 18-го року, тобто рік люди були в, скажімо так, невідомі, що буде далі з цим комплексом. Компанія Інтергалбуд повністю викупила цей проєкт з усіма інвесторами, з усіма даними. І, відповідно, в 2019 році ми вже приступили до повноцінного будівництва першого будинку. З 2019 року, за два роки, ми його побудували.
А коли планувалася перша дата введення повністю всього ЖК в експлуатацію? Всього ЖК – це до 25-го року реалізація була запланована. А ось зараз ви кажете, що і ми його добудували. Це ви що ви маєте на увазі? Тому, перший будинок я маю на увазі. Перший. А скільки всього у вас буде? Всього буде 6 будинків. 16-поверхові. Зараз будується у нас другий будинок. Навесні ми плануємо почати будівництво третього будинку. Також у нас запланований торгівельний центр, про який також варто сказати, він буде на 9 тисяч квадратних метрів. Він буде сітьовим супермаркетом і спортивним комплексом з басейном. Басейн буде олімпійського формату, це буде орієнтовно десь на 5 доріжок по довжині 50 метрів. Тобто це повноцінний комфортний басейн буде. Його також плануємо запустити в наступному році під будівництво. Кожного мешканця така кнопка, так? Так, це система BUS IP, система контролю доступу. Це така сама, як і в середських садах, у вас скрізь однакова чи різна? У нас тут заведене оптичне волокно в кожну квартиру і, відповідно, це приблизно та ж сама система, що й на середських садах, проте вона вже дозволяє встановлювати такі додатки на телефоні, контролювати, ну, окрім домофонів, тобто ви можете дистанційно повністю контролювати доступом до території. Ось це, значить, в нас другий будинок, який будується, а це все перший будинок, так, вірно? Так. А де ж тут ще буде розташовано 4 будинки? Тому що от зараз так дивишся, здається, що тут нереально так їх вмістити. Ми з вами зараз бачимо, прапор України висить. Бачите, так. До цієї території у нас буде будівництво. Тобто, так як ми зараз з вами знаходимось, ну, між першим і другим будинком, за парканом не видно у нас будівництва далі, але в цілому там буде дитячий садочок з початковими класами школи. І також буде ще третій будинок. А четвертий будинок буде в нас ближче до торгівельного центру, який буде за ту сторону будинку. І також алея променад через весь комплекс у нас. Мрієш про власний бізнес, але не знаєш, яку нішу вибрати і що точно зараз принесе тобі результат? Ми допоможемо. Компанія The Capital підбирає нерухомість для різного типу бізнесів: кав'ярні, магазини, готелі. Звертайся до нас, і ми допоможемо тобі не тільки з ідеєю для бізнесу, а також підберемо вдалу нерухомість, адже локація – це 50% успіху. Інвестувати можна, наприклад, якщо ви зараз перший добудували, другий ви будуєте, чи можу я зараз вкладати гроші в будівництво третього будинку або четвертого? Третій і четвертий будинок ми плануємо запустити навесні наступного року, а зараз доступно до інвестицій саме другий будинок, який на термін завершення – другий квартал 25-го року. В першому будинку вже все продано, тут немає квартири. Єдина квартира залишилась, двохкімнатна, і також квартири з терасами – це велика площа по 123-136 квадратних метрів. І скільки таких квартир лишилося? Три квартири. Ті, що з терасами, так? Так, і одна двохкімнатна. Чого її не купили досі? Ми працюємо по програмі «Єоселя», і довгий час ця квартира була заброньована за покупцем, якому в результаті не погодили кредитування. Тому саме двохкімнатна, вона у нас залишилась вільна. То її забронювали знову під «Єоселя» чи ні? Так, так, під «Єоселя». А скільки її ціна яка? 106 тисяч доларів еквіваленті, 60 квадратних метрів. Добре. Якщо інвестувати ось зараз в другий будинок, яка там ціна у вас за квадратний метр? Від чого стартує? Від тисячі в доларовому еквіваленті за метр квадратний. Це зараз у нас акційні пропозиції на листопад місяць по другому будинку. А на якому там етапі зараз другий будинок? Там зараз у нас будовано 6 поверхів монолітних робіт, також кладка стін виконується паралельно. На що впливає ціна? Від чого залежить точніше ціна? Вартість буде залежати від площі квартири, відповідно, однокімнатна, двох, чотирьохкімнатна. Нехай буде двокімнатна, наприклад, 70 метрів квадратних. Поверх залежить? Залежить, звичайно, поверх. Чим вище поверх, тим буде дорожче. А чого звичайно? Тому що видові характеристики впливають. І що, якщо в мене вид на складські приміщення, то це доплата? Навпаки, це буде дешевше, ніж вигляд у двір, наприклад. Доброго ранку, сусіди мої! Та пішов ти, і ти пішов! Досі купують люди на верхніх поверхах більше, ніж на нижніх? Так, так, купують. Єдине, що трошки все ж таки, якщо ми говоримо, то зараз змістились пріоритети саме на середні поверхи. Не так, щоб низько, але не так, щоб
високо, але при цьому ну, все одно високі поверхи вони купуються. Ну нехай, давайте от порахуємо для прикладу. 9-й поверх, 70 метрів квадратних, вид на ось Кадетський гай. До прикладу, вона буде десь орієнтовно коштувати в районі 80-82 тисяч в доларовому еквіваленті. Зі стяжкою, зі штукатуркою, тобто без ремонту, але під чистове оздоблення. І це здача в 25-му році? Так, так. Другий квартал 25-го року. З приводу паркінгу, паркомість, розкажіть, будь ласка, ми були у вас в ЖК «Середські сади», хто не бачив, будь ласка, подивіться. І там я насправді була вражена історією з приводу кількості паркомість. Щодо парковок, теж мене вразила кількість квартир 2,5 і кількість машиномість 3 тисячі. Там їх дуже багато в порівнянні з квартирами. Я дуже сподіваюся, що там так і буде, в них так і лишиться. У вас я побачила, що 2549 квартир і 1200 паркомість. Це гостьових чи загальних разом це з паркінгом? Це загальних разом з підземною частиною. Підземних паркінгів у нас більше, а гостьових майданчиків буде трохи менше. Але в сумі це приблизно десь 1200-1300 буде. Під кожним будинком буде чи так, як? Так, під кожною чергою будівництва. І яка там ціна буде за паркомісце? Від 18,5 тисяч в доларовому еквіваленті. Ага, це за загальна за паркомісце? Так, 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 по площі це від 13 квадратних метрів. Розкажіть, будь ласка, на який час ви зупинялися з початком війни? З початку повномасштабного вторгнення ми зупинялись на півтора року конкретно по цьому будинку. Півтора роки, да, так, було? Так, ми влітку відновили будівництво цього року. А по іншим вашим ЖК, там, здається, ви раніше так відновили так. будівництво? Ну, в цілому компанія «Інтергалбуд», вона в 4 етапи відновлювала будівництво, так як все ж таки у нас 13 проєктів, в деяких по 3-4-5 будинків на будівництві. Тому спочатку ми відновлювали ті будинки, де потрібно було доробити фінальні роботи. Потім ті, які були на стадії готовності більше 70% будівельних робіт. І по спадаючі 50%. І нарешті ми відновили всі, фактично всі будинки компанії «Інтергалбуд» наразі вже відновлені. І будівництво вже всіх будинків, навіть ті, які були на стадії котловану або фундаменту, вони вже наразі будуються. А ви моніторите особисто, ну, ви або ваші колеги, ось ваші чати домашні? Там, де сусіди між собою прописуються, ні. Основну інформацію, в принципі, нам інвестори так розповідають. Ну, нехай. Розкажіть, на що скаржаться інвестори? Що вони пропонують або скаржаться, або щось їм не подобається, ну, щось хочуть замінити? Звичайно, на стадії, наприклад, коли ми виконуємо заселення будинку, так, у нас є там ряд робіт, умовно кажучи, які дуже важко перевірити під час пуску налагоджувальних робіт перед запуском будинку. І відповідно там такі скарги, як забиття каналізації. Але це більше до будівельників, які роблять ремонтні роботи, тобто ніж до компанії-забудовника. Ну, таких якихось глобальних скарг, ну, мабуть, не чули. Де ось тут я так розумію, що у вас двір без машин, тут машини не зможуть паркуватися. Ми з вами зараз так, вони не зможуть паркуватися, ми зараз з вами йдемо по частині підземного паркінгу. Ага. А хто у вас цільова аудиторія? Хто купує квартиру у вас більшість? Це люди сімейного типу, тобто це ті, в яких є дітки, наприклад, які хочуть жити в Києві, мати доступ до різних локацій, але при цьому відносно в тиші, тобто не на проспекті, а більш віддалено в тихому місці. Також концепція «двір без автомобілів» – це дуже гарна перевага для того, що дитину спокійно відпустили у двір, вона собі гуляє, ви з вікна наглядаєте за нею. І от розкажіть, якраз з приводу дитини відпустили у двір. Перший будинок у вас вже люди будуть жити, ось зараз буде друга зима, в них є діти. Де наразі дітям гуляти? Наразі у нас діти гуляють в скверу, це парк, який знаходиться біля будинку. Також навесні наступного року ми вже відкриємо цю частину території. Там у нас буде дитячий майданчик, спортивний майданчик і зона відпочинку. Сквер, про який ви говорите, довго до нього йти? 5 хвилин десь приблизно.
Ні, ну це діти пішли гуляти, це не варіант, що ви кажете. Ні, ну зараз так, зараз тимчасово незручності, але в принципі ми з цими незручностями наступного року вже поборемося. Значить, добре, а дитячий майданчик, він у вас буде схожий на той, який в середських садах? Тому що мені в середських садах не сподобався. Мені здається, що він трохи старомодний. У нас будуть тут задіяні гамаки, гойдалки. Ага, більш сучасні. Більш сучасні. У нас тут так як комплекс Sky Avenue, то безпосередньо у нас там будуть літаки на території. А діткам буде цікаво там погратись, там буде скалодром, тобто по самій території це вже звичайно, що більш буде новіше, більш сучасніший дитячий майданчик. Зрозуміла. Технологія будівництва. Розкажіть, з чого ви будуєте? Ми будуємо по монолітно-каркасній технології будівництва. Наповнювач стін у нас керамічні блоки, перегородки. Також утеплення йде мінеральна вата 12 см. Як доповнення до квартири у нас йде стяжка всіх підлог, крім санвузлів та балконів, і штукатурні роботи по всім приміщенням. З приводу обслуговуючої компанії. Розкажіть, що це за компанія, яка буде обслуговувати ЖК Sky Avenue? Це керуюча компанія Sky Avenue, вона так і буде, так і називається. Перший будинок вона вже обслуговує. Ну і також в процесі будуть всі інші будинки ставати на баланс до цієї компанії. В її обов'язки входить прибирання території, поточний ремонт. Які тарифи? 15-60 гривень за метр квадратний – це прибудинкова територія, а всі інші тарифи – це по лічильнику. Перший будинок, він був введений в експлуатацію минулої зими. Перший будинок, тут люди хтось жив вже чи ні? Так. Розкажіть, будь ласка, як у вас минулою зимою тут проживали люди? Можливо, тут якісь генератори у вас були, щось тут у вас? По світлу, в нас тут нам пощастило. Нас майже не вимикали, у нас був один період. Ви не кажіть такого, потім знаєте, у нас бувають такі, що йдуть, скаржаться і потім вас почнуть вимикати. Да. Треба пам'ятати, варто лише засвітити світло. Так співпало просто, що на той момент у нас, ну, це було пов'язано не через те, що там ми якісь особливі, можливо, через те, що в нас тоді невелика кількість людей проживала, і особливо там на вас не звертали на нас не звертали просто уваги. У нас було відключення світла. Це було, коли все місто було в блекауті, десь 4 дні у нас не було світла, відповідно, було трошки тяжко. Але в цілому якось більш-менш обійшлися з цим періодом, тобто генераторів наразі ще не встановили, так як це потрібно робити у нас окремий проєкт. У нас котельня газова в будинку, і не так-то просто підключити і газову котельню, і насосну станцію, які будуть це все обслуговувати. До того ж, це має бути не просто двірник або охоронець, який буде обслуговувати, це потрібно окремо сертифікована людина, яка буде брати на себе таку відповідальність. А от в цих чатах домових, що мешканці наразі пишуть? Вони якось переживають так, за настання зими? Так, переживають. Всі що пропонують, якісь ідеї? У нас ведуться, не дивлячись на те, що це складна процедура встановити генератор, але щодо цього ведуться обговорення. Деякі мешканці готові, скажімо так, на додаткові витрати по генератору, але до єдиного рішення ще не прийшли. З початком повномасштабного вторгнення багато українців виїхали за кордон, а їхня нерухомість просто залишилась стояти без нагляду. А весь цей час квартира могла приносити кошти через оренду. Якщо це про вас, не зволікайте. Звертайтесь в агентство нерухомості The Capital, і ми створимо для вас джерело доходу. А якщо досі приймаєтесь, хто буде жити в вашій квартирі, не потрібно. Ми підберемо саме тих орендарів, які влаштують вас. У нас тут пожежні сходи, тобто можна піднятися пішки, особливо якщо на високий поверх, то можна окремо піднятися пішки, а тут у нас прохід до ліфтів. Зрозуміло, тобто у вас і два входи, і ще й нас сходами так, можна так, піднятися. Так, і всі сходами. Ага. У вас тут так само, я так розумію, цей вхід, щоб як коли ви робите ремонт, щоб не це через центральний все це. Так, у нас там внести. Далі знаходиться будівельний
сміттєвий пак, і відповідно, щоб можна було так пронести через вихід і пройти до території. До речі, у вас тут дзеркало, добре, що воно є, тому що там такий вітрюган нам надув. Ми коли заходили сюди разом з вашим садівником, тут була охорона. Так, охорона у нас присутня на період ремонтних робіт, вона присутня безпосередньо тут в вхідних групах. А зараз більша частина першої, другої секції вже вхідні ремонтні роботи вже завершена, і відповідно охоронець вже сидить в серверній, а тут у нас тільки камери. А, тобто тут взагалі не буде охоронця? Не буде, да. У вас. А що тут? Просто і нікого на рецепції, не охоронця, нікого немає? Ні, тільки у нас система контролю доступу і прохід до ліфтів. Добре, а якщо я викликаю, наприклад, доставка мені, то доставка як у вас на телефоні може бути або додаток встановлений, угу, або домофон в квартирі, ви доставці відкриваєте двері віддалено, ага, або навіть по Face ID, якщо це безпосередньо ви зайшли, наприклад. Тут також у вас є вбиральні кімната, санвузол. Можна подивлю, що тут у вас? Він зачинений. Він зачинений. На період ремонтів у нас ключі знаходяться у охорони для того, щоб будівельники сюди сміття не скидували. Але можна зателефонувати охороні, вони прийдуть, відчинять. Ага, ось у вас три ліфти. І тут так само у нас дзеркало повний зріст, високий в нас тут 4 метри стелі. Ну клас. Камера є. І тут, значить, наприклад, на 16-му поверсі всього в нас 5 квартир. 16-й поверх там квартири з терасами, ті, що великої, ага, площі йдуть, тому там 5 квартир. В цілому перша-друга секція, вона має 9 квартир на поверсі. Це саме велика кількість квартир, яка є у нас по комплексу. В інших секціях 5-6 квартир, ну і аналогічно в другому будинку у нас також 5-6 квартир. Так у вас виглядає на поверхах дизайн. Мені подобається, немає ніяких яскравих кольорів, все виглядає дуже сучасно. Розкажіть, а двері можна змінювати на поверхах? Двері у нас не можна змінювати на поверхах, можна замінити тільки замок і ручку по бажанню. Mm-hmm. Двері у нас в цілому йдуть протипожежні з МДФ накладками, тобто ви їх зараз можете потрогати, це міцні надійні двері. Mm-hmm. В якому будемо заходити в квартиру? У нас двокімнатна, точно, яка вже заброньована. Да. Ага, і це у вас так планування, так, цієї квартири? Так. Ну, фактично площа тут 59,9 квадратних метрів. Квартира вже з документами. Заходьте, будь ласка. Двокімнатна квартира 60 метрів квадратних. Так, це в нас тут у нас ніша під шафу купе, а вхідний щиток протипожежної безпеки в датчик. Кухня. Кухня у нас 19 квадратних метрів. І з виходом на лоджію. 19 – це разом з лоджією? Без лоджії. А лоджія ще скільки? Лоджія 4,5 квадратних метри. Ага. А яка тут висота стелі? 2,7 чиста висота стелі від стяжки до стелі. Тут 19 метрів, так? Так. Щось мені здається, ніби вона менша, ніж за 19. Ні, 19 таки виходить. Просто, можливо, ще світло. Якщо коли квартира така з ремонтом у нас була, за рахунок ремонту, вона виглядає світлішою і, відповідно, це додає площі. Угу. Так, далі в нас кімната, гостьовий санвузол і ще одна кімната з основним санвузлом. Тут Боже, кімната 10 маленька. Квадратних метрів. Так, для дитячого або кабінету. Така маленька, 10 метрів квадратних. Це в мене така сама була, коли я була маленька. Така. Скажіть, будь ласка, ось отак батареї розташовані. Так. Вікна в нас ідуть повністю в підлогу і зверху батареї, які трохи перекривають. Немає якихось інших варіантів, чим це можна замінити? Тому що це не зовсім естетично виглядає. Не дивлячись на те, що це виглядає не зовсім естетично, але це дозволяє вікну менш запотівати, тому що коли ми робимо напольні радіатори, потрібно там досить уважно ставитись до монтажа. І тому ця система, вона більш іде також дороже.
відповідно тут вже власник сам собі може вирішити або залишити цю неестетичну історію, або вкластись в монтаж напольної саме підлоги. Ось такі батареї, вони входять у вартість? Так, у нас радіатори входять у вартість, також у вартість входить бойлер, так як у нас в комплекс заводиться холодна вода, на гарячу воду ми надаємо бойлер на кожну квартиру. Тепер в нас йде, значить, тут санвузол перший. Так, 3 квадратних метри, 2,7. Ага. І це в нас кімната, спальня? 13 квадратних метрів і санвузол 3,8 квадратних метрів. Класно, що є свій, так, санвузол? Так, у тобто батьків. У батьків буде окремо. Я єдине, що не зовсім розумію, дуже маленька зона під шафу, от на вході, це єдине місце. Тут, наприклад, ми... Тут шафу можна розмістити з цієї сторони, досить такої не прямокутної, а більш квадратної форми. Ну і також для речей, які не потрібно зберігати постійно в квартирі, у нас пропонуються до продажу комори. Комора знаходиться в мінус першому поверсі, тобто туди можна весь непотріб, який потрібно, наприклад, все сезонно зберігати в квартирі, можна його туди спустити. І тут ще у вас, значить... Давайте я допоможу. А ну давайте. А як? Почекайте. А що ви там зробили такого? Так, нічого. Просто ви ласкаво, я трошки ріще це зробила. А які вікна? Розкажіть нам про вікна. Вікна у нас перша-друга секція, це марки вікна Лен, двокамерні склопакети, саме кімнати і вихід на лоджію. Однокамерний склопакет – це безпосередньо на лоджії. В всіх інших секціях і будинках у нас вікна марки Rehal будуть використовуватися. Велика лоджія, класна. Там, де будівельники, ми бачимо дитячий майданчик. Будемо бачити. Він буде у нас знаходитись навесні наступного року. Те, що ближче до нас, ось ця територія між виходами з паркінгу, тут у нас буде спортивний майданчик. Він буде багатофункційний, тобто там можна буде волейбол, баскетбол пограти. Правіше, ближче до другого будинку, там будуть тенісні корти для настільного тенісу. І також зони відпочинку, тобто вони також будуть передбачені. І велосипедна доріжка по всій території комплексу. Ми йдемо зараз подивитися комори, і я так розумію, що на ліфті туди не можна спуститися. Так, саме на ліфті можна буде спуститись лише в підземний паркінг. Комори – це окремий вхід. Потрібно вийти на вулицю і заново у двері зайти. Чого так зробили? Правила протипожежної безпеки, якщо буде пожежа в підвалі, не дай Бог, щоб воно не передавалось на житлові поверхи. То виходить, що в мене будинку все зробили не по правилах. Заходимо сюди. Так, я бачу, що це ми будемо 3 поверхи вниз спускатися. Три прольоти, а насправді це один поверх. А, 3 прольоти – це один поверх, так? Так, вниз. Так. Значить, і це приміщення використовують наразі люди у випадку тривоги. Під час тривоги. Повітряних тривог, так, сюди можна спуститись. Тобто тут комфортно, тут, як ви бачите, нема сильного перепаду по повітрю, тобто тут, в принципі, не дуже холодно наразі. І також тут можна... Ого! Ну, дивіться, у нас насправді висота тут 4 метри до стелі, ви бачите комунікації. Для того, щоб у нас був вільний доступ до перевірки комунікації, то ми маємо ці кладовки закладати по рівню десь 2,2 метри. Тобто не вище для того, щоб ми бачимо зараз з вами всі комунікації, щоб всі труби вони були під відкритим зором. Так, я таке насправді вперше бачу. Я чесно кажу, я бачу, що воно на другому поверсі. Там, де ця клітка розташовані, там резина, там щось у людей, який-то біцепс, грудь мужская, телевізори, вентиля. А як як туди вони все це поклали? Розкажіть мені. Ну, наскладали стілажі, поклали. Не розумію. Тут, це воно така височина, це вони на стрілянку ставлять? А, це вони ставлять... ж поставили, так. Да. Просто, ого, це воно такі височені, не така, може, вона широка, як вона висока. Висока, 4 метри йде. Да, ну, тобто ось двері ви зайшли, ні, ви так спокійно, ніби так скрізь такі кладовки. Ви бачили ще десь такі кладовки? Хтось бачить такі ще знаю, кладовки? Я вперше таке бачу. І такі сітки ще поставили, і кожний бачить, що в кого там.
Ну, за бажанням люди ж це ж не обов'язково, щоб це все було так відкрито, mm-hmm. бачите, в чорних пакетах щось, тобто це вже там... А скільки тут у вас кладових приміщень? Саме в цій секції у нас десь приблизно 30 кладових приміщень було. Ну і в кожній секції там від 15 до 30 кладовок по розмірам від 3 до 10 квадратних метрів. Тобто деякі тут можуть навіть там крісло собі поставити, щоб було зручно. Тобто ну, розміщують все, що забажають. У мене відчуття складається, що тут реально якась дослідна лабораторія. Що тут ви щось проводите, якісь досліди. З приводу паркінгу. Якраз ми зараз з вами знаходимося на відмітці мінус 4,2. І з цієї сторони у нас будують паркінг. Тобто за цією стіною далі у нас іде вже підземний паркінг, який також можна буде потім використовувати як бомбосховище. Ці комори, до речі, вони мають всюди, окрім того, що природнє освітлення, вони мають як мінімум два виходи. Тобто тут у випадку, якщо один вихід заблокований, з іншого виходу можна буде пройти. Олександра, я вам дуже дякую, що ви провели екскурсію по житловому комплексу Sky Avenue. Бажаю вам, щоб всі будинки у вас добудувалися і щоб мешканці були задоволені. Дякую, дякую. Вам гарних випусків, гарних сюжетів. Дякую. Друзі, з вас, будь ласка, лайк, підписка на наш канал і не забувайте писати коментарі. Якщо ви проживаєте в цьому комплексі, напишіть, будь ласка, що вам подобається, а що не подобається в цьому ЖК. А також зовсім скоро від мене ви почуєте плюси та мінуси, то обов'язково від Костянтина Писаренко, засновника компанії The Capital і цього каналу «Нерухомість без цензури». Будь ласка, обов'язково додивіться до кінця. І так, друзі, а тепер плюси та мінуси житлового комплексу Sky Avenue. Почну з плюсів. Перший плюс – це ціна. Другий плюс, як на мене, це територія житлового комплексу. На жаль, наразі побачити її не можна, але макет, який я подивилася, мені сподобався. А саме, це двір без машин, це безліч озеленення різного і сучасні дитячі майданчики в цьому ЖК. Тому тут теж я ставлю плюс. Сподіваюся, що так і буде в результаті. Наступний плюс – це дизайн житлового комплексу. Мені сподобалися їх вхідні зони, сподобалося, як оформлені поверхи. І навіть, я вам скажу так, кладові приміщення, які мене так сильно здивували, я звернула увагу на те, що навіть там зроблено все акуратно. Плитка, акуратні стіни, немає цього, що, знаєте, ніби так, кладовки вже можна там махнути рукою. Ні, такого немає. Скрізь видно професійний підхід і зроблено все стильно і сучасно. Забудовник Інтергал Бут, це буде плюс, тому що дійсно з початком війни всі ЖК відновили своє будівництво так само, як і Sky Avenue. І добре, що вони взагалі взялися за цей житловий комплекс після Укрбуду і інвестори отримали свої квартири. Сподіваюся, в наступних будинках буде так само. Всі отримують свої квартири. І ще один плюс цього житлового комплексу – це місце розташування. Дійсно, тут можна дістатися в будь-яку точку Києва дуже зручно. Ось прямо за вікном розташована зупинка громадського транспорту. І, в принципі, як на машині, так і на наземному зручно скрізь діставатися. Мені подобається, що Інтергал Бут працює за програмою «Єоселя». Мені сподобалося, що є різні планування, як маленькі двокімнатні, так і великі. Поговорити взагалі про мінуси в цьому ЖК дійсно складно, тому що наразі збудований лише перший будинок. Всього їх тут планується 6. Обіцяють багато. І торговий центр, і басейни, і купа різних кафе, і магазинів. Але поки все це на макеті. Тому дуже складно оцінювати. Я сподіваюся, що якщо все це реалізується, то дійсно комплекс буде класний. Тому про мінуси наразі говорити мені складно. Те, що я побачила, мені в принципі сподобалося. Нехай, знаєте, який буде мінус? Це співвідношення квартир та машиномісць. Там квартира 2500 з чимось, ну і машиномість 1500 з чимось. Кажуть, що поруч є якась парковка, але ну, якби, я вважаю, що десь ще паркуватися тисячам машин, якщо не більше, тому що буває, що на одну квартиру припадає дві машини, а то й три.
Тому ось така історія. Друзі, якщо ви проживаєте в цьому ЖК, будь ласка, напишіть, які недоліки знаєте ви. Це важливо. Ну і плюси, звісно. Дякуємо, що ви додивилися цей випуск до кінця. Ви зараз дослухали мої плюси та мінуси. Будь ласка, послухайте ще плюси та мінуси від Костянтина Писаренко. Не забувайте підписуватися на наш канал і до зустрічі у нових випусках. Привіт, друзі! Після перегляду відео поділюсь з вами своїми думками. Я трохи навіть здивований. У Ані одні плюси. Як на мене, то відсутність розвинутої інфраструктури біля ЖК, як ви розумієте, це звичайно мінус. Ясно, що вона колись розвинеться, але на зараз цього немає. Місце розташування. Ну, поруч гаражні кооперативи, тролейбусне депо, військові частини, тому, ну, як на мене, це не найкраще сусідство, яке може бути. Тому я би сказав чесно, якщо ми будемо казати за локацію, є питаннячка. Як ви розумієте, напевно, це найбільші недоліки, які я помітив для себе. А що скажете ви, друзі? Напишіть в коментарях, які мінуси і плюси є для вас у цьому ЖК. Друзі, і обов'язково діліться цим відео, не забувайте про підписку і вподобайку. Дякую вам за цей перегляд. Тварин там тримають в клітках. Тримають в клітках тварин. Я бачила схожі фільми, так їх тримали, там щось тваринам в мозок підсаджували, і потім ці тварини, коротше, як якісь у вас тут експериментальна лабораторія.